Доброго дня. Доброго дня. Чи можу я вам чимось допомогти? Можете допомогти. А що пан шукає? Я шукаю білизну. Пан шукає щось спеціальне? Білизну для себе чи для жінки? Можна для себе, а можна і для жінки. Маєте щось цікаве? О, ну для такого пана у нас є чудова модель. Покажіть. Знаєте, модель чудова. А зараз пройдіться ви. Я виберу. А ось обирати, шановний, ми будемо в нашому наступному сюжеті. Подивимось. Непристойно сексуальна. Відверта та водночас комфортна. Це білизна по-українськи. Як задоволення перетворити на успішний бізнес, дивіться просто зараз. Юліана – власниця сексуального жіночого бренду. Дає дівчатам останні настанови. Покажіть мені взагалі заново. Дебютний дизайнерський показ. Я дуже волнуюсь, переживаю, надіюсь, що все пройде добре. 17 моделей білизни, 17 відтінків сексуальності. Глядачі у захваті. У це важко повірити, але вперше Юліана замислилась над ідеєю власної лінії білизни лише рік тому. Коли-то я просто листала ленту Інстаграму і наткнулась на красиву картинку з красивим бельем. І я подумала, чому таке бельє нельзя купити в мас-маркеті. Стартовий капітал усього 2000 гривень. На ці гроші закупила тканину та найняла швачку. Одна з перших моделей – це була чорний стандарт. Вот такая интересная модель с красивой спинкой. Тут на груди тоже такие бретельки. И она стала очень популярной. Жодної копійки на рекламу. Фото нових моделей Юліана викладає в соцмережі. Я в руках держу самый популярный комплект среди мужчин. Это Total Black. Шукаєте подарунок коханій? Я считаю, что лучше... Если там покупать какой-то веник за 200 баксов, да, каких-то цветов, там, роз, которые все равно завянут, там, через неделю пусть даже завянут. Блин, ну вот это вот просто, это даже снимать вам, насколько вам приятно. Слухайте уважно, щоб не було потім соромно. На трусиках там есть, вот как и, в принципе, у всех представителей мужского пола, есть такие вот размеры в виде буквочки, да, там, M, S, XS. На верхней части это здесь уже нужно знать, вот, здесь есть комбинация и цифр, и букв. То есть, по сути, цифры это обозначают, ну, как у нас называется, там, полуобхват, да, объем груди. И B это вот непосредственно вот, вот это вот, как называемая, так называемая чашечка. Середня ціна комплекту – 1200 гривень. Усі матеріали імпортні, українських аналогів немає. Как девушка себя чувствует, которая она купила белье в переходе за 100 гривен? Или как девушка чувствует, которая купила себе белье за 2000 гривен, и как она себя несет и преподносит? Уявіть собі, як себе несе володарка бюстгальтера за 2,5 мільйони доларів. Щоб пошити боді, нам треба кружево 2 метри, викройка, фурнітура. Робота з делікатними тканинами складна та кропітка. Тут треба підібрати, щоб узор був красивим. Пройшло 2 години. Боді готовий. За рік роботи компанія продала понад 2000 комплектів. І поки у Росії депутати на національному рівні забороняють громадянкам вдягати мережевні трусики, українські дівчатки люблять експерименти. Популярністю пользуються агресивні комплекти, тобто з дополнительними полосочками, шлейчками, якими-то дополнительними поясками. В українській білизні Fox Lingerie запалюють дівчата у США, Німеччині, Франції, Чехії, Польщі та навіть Таїланді. Ось так молода луганчанка доводить, носити українське – це не просто патріотично, а й дуже сексуально.
Кажуть, що з часів атомної бомби людство так і не спромоглося виготовити нічого потужнішого за бікіні. Чи згодна з цим наша гостя, ми зараз дізнаємось. Юліана Гензель, засновниця бренду Fox Lingerie, сьогодні з нами. Здравствуйте. Я предпочитаю активный отдых. Последняя страна, в которой я была, Франция. Я мечтаю покорять мир вместе с Fox Lingerie. Основная идея моего белья – это раскрыть настоящую женскую сущность. Вы на себе все модели проверяете белье? Да. Прежде чем мы запускаем модель в производство, я все тестирую на себе. А кто-то людина, которая каже, ця модель піде в виробництво, ця ні, знімає негайно. Це наші клієнти, тому що тоді... Що, так? Ви демонструєте білизну своїм клієнтам? Да, я зараз об'ясню, як це відбувається. Допустим, мерчили якусь модель, ми одразу її фотографуємо, її виставляємо в наші соціальні сети, і потім вже дивимося кількість негативних, позитивних коментарів. Якщо, як говориться, заходить, тоді випускаємо. Не заходить, значить, знімаємо з производства або щось усовершенствуємо. От є якась, скажімо так, чисто українська фішка у жінки? Українки предпочитають бразильські труски. Это как? Проведите в воздухе, я чтобы понял, то я так, вот так. А відбуваються продажи через интернет, через сайт, через Instagram? Через Instagram, значит, смотрите, где-то 70% продаж идет через Instagram и все остальные продажи через сайт. Що чоловіки показують? На що? Я хочу ось це. Що він має на увазі? Це груди, це там бікіні глибоке. 80% это сексуальные модели. Дополнительные веревочки, ремешки. Проговоримо про сировину. Де ви берете ці кружева? Тому що це ж така тонка робота. Українського здесь ідея, то есть производство українське і все остальное ми закупаємо в Європі. Кружева ми используємо Італія, Франція. Ми з удовольствием би покупали кружева в Україні, но їх нет. Допустим, мужчина приходит в магазин, ему нужно выбрать комплект белья в подарок. Как правильно подойти к вопросу, какой цвет выбрать, какой фасон выбрать, чтобы не прогадать? Когда к нам приходит мужчина, который хочет сделать подарок своей любимой женщине, и говорит, я не знаю размер. Мы говорим, у вас есть какие-то фотографии в купальнике, покажите. То есть мы настолько уже, у нас есть в этом опыт, что мы можем на глаз по фотографии определить. Мы советуем выбирать черный цвет, потому что с черным цветом это классика, то есть тут здесь не прогадаешь. И какой-то стандартный наш бестселлер, который берут все, которым подходит всем, который нравится всем. Дякуємо за відверту розмову, як на мене. Бажаємо вам гарних і клієнтів, рівноважених. Ну і звичайно, і хороших кружев. Да,